Нещодавно у Мукачівській міській раді проходив конкурс на заміщення вакантних посад керівників 7 закладів загальної середньої освіти міста через їх реорганізацію. Кандидат на керівну посаду практично кожного закладу був лише один – чинний директор тієї школи. Двоє претендентів були лише на заміщення посади директора НВК номер 10. Це й не дивно, адже тут керівником є Наталія Жабко, яку намагаються усунути з посади ще з осені. Якщо конкретніше, у листопаді 2019 року до нашої редакції звернувся педагогічний колектив закладу. Вчителі були обурені неправомірним тиском на пані Наталію, які, як стверджувала директорка, на неї здійснювали в управлінні молоді та спорту Мукачівської міської ради. Керівницю змушували піти з посади за власним бажанням. Жінка тоді відмовлялася писати заяву на звільнення. Проте пройшло трохи часу, і Наталію Жабко таки усунули. В конкурсі на заміщення посади директорки вже тепер ліцею номер 10 перемогла її опонентка Ірина Яцик. Члени конкурсної комісії, що представляли пані Наталію, впевнені, що засідання було непрозорим, необ'єктивним і зупередженим ставленням до діючої директорки. Я вважаю, що не об'єктивно було проведено оцінювання під час конкурсу на посаду директора Мукачівського ліцею номер 10, тому що ми всі були присутні, було багато батьків, було багато вчителів. Всі бачили презентацію, всі чули відповіді на запитання, всі під час співбесіди і одного претендента, і другого. І для мене, наприклад, не зрозуміло, чому такі результати голосування, тому що було явно за всіма критеріями оцінювання, що переможцем мала би бути Жабко Наталія Васильівна. Непрозоро, недемократично, з порушеннями всіх можливих пунктів, які вони самі затвердили в положенні про конкурс, всі вони були порушені. Набагато краще була сама проведена презентація Жабко Наталії Васильівни і набагато перспективніший розвиток даної школи. Найбільше обурило нас те, що приводом саме в нашу школу працювати її є те, що вона змінює місце проживання тут. Я думаю, що керівник, директор, це не є людина, яка саме із-за місця проживання міняє школу з однієї на іншу. Педпрацівники школи кажуть, про необ'єктивне рішення свідчить і те, що серед членів конкурсної комісії були лише 4 представники від НВК номер 10, 2 викладачів і 2 батьків. Інші 6 – представники засновника, тобто Мукачівської міської ради. Постає питання, чому ж членів комісії визначили непорівну? Адже в положенні про конкурс на посаду директора закладу загальної середньої освіти чітко зазначено. Для проведення конкурсу засновник затверджує персональний склад конкурсної комісії з рівною кількістю представників кожної із сторін, визначених законом України про загальну середню освіту. Інша незрозуміла ситуація – це те, що в протоколі засідання конкурсної комісії зазначено, що за Наталію Жабко 4 голоси, проти 3 голоси і 6 голосів за Ірину Яцик. В сумі виходить 13 голосів. Але як це можливо, якщо, знову ж таки, посилаючись на положення, кожен член конкурсної комісії має лише один голос? Не може з 10 членів комісії 13 голосів, це якось неправильно. Тут позиція в бюлетні була би або за, або проти. Не може бути я за Жабко і проти Жабко. Такого, я не знаю, ні в одному законодавстві такого немає. Оце смутило. Такі результати конкурсного відбору викликали ще більший шквал обурень у батьківського та педагогічного колективу закладу. Ба більше, деякі з вчителів під впливом гніву почали писати заяви на звільнення. Вчителі і працівники школи почали звільнятися, тому що ми бачимо, що ніяких змін не відбувається, нас не чують. Варто нагадати, що на думку колишнього кандидата в народні депутати Едгара Токара, резонансна ситуація має політичне підґрунтя. Пан Едгард гадає, мотивом примусового звільнення було відео флешмобу, який його команда відзняла на стадіоні при школі, ще до виборів до Верховної Ради. Що саме цікаве, тоді з пані Наталією ніхто не домовлявся, та й стадіон в той час орендував директор місцевого футбольного клубу. Ми домовилися зняти ролик на цьому стадіоні, який орендує інша людина, і директор НВК 10 ніякого відношення не має до цього стадіону. І до мене відношення немає, і з нею ніхто ні про що не домовлявся, але пройшло декілька місяців, це згадали і рішили натиснути і таким методом просять, щоб тиском, щоб написала заяву на звільнення. Батьківський і педагогічний колектив оскаржили рішення комісії і просять підтримки у президента. Лист керівнику держави в Офіс президента особисто завезла одна із мам.
Ми з вами спілкувалися ще восени, і ми знали заздалегідь, що такі будуть результати. На конкурс ми йшли з надією, що можливо, щось змінилося на краще, і нас почули, вчителів почули, батьків почули, учнів почули, що ми хочемо залишити Наталю Васильівну. Але надія була. Але коли ми побачили такі результати, ці розчаровані голосуванням, тому що ми поважаємо нашого директора, вона дуже піклується за школу, дуже багато робила для цієї школи, і випускники дуже би хотіли, щоб настанову дала керівник, який їх знає. Найперша така риса, яка вирізняє нашу Наталю Васильівну, це людяність. Знаємо тільки з хорошого боку, тому весь наш педагогічний колектив за нашого директора просимо, щоб врахувалася думка педагогічного колективу і надалі залишили її нашим керівником. Наш директор багато дуже зробила для нашої школи. Нашим дітям комфортно тут навчатися, нашим вчителям зручно і комфортно тут працювати. Це заслуга директора. Ми маємо можливість саморозвиватися, ми маємо можливість вдосконалюватися. Це все зробила Наталя Васильівна. Ну і ми хотіли би, щоб так залишалося і надалі. До підтримки директорки долучаються і учні. Вони не можуть бути осторонь цієї ситуації, а тому зголосилися на коментарі. Вона дуже хороша, до неї ми реально можемо звернутися. Я вважаю, що забирати її – це дуже негарно і некоректно, тим паче посеред навчального року. Ми всі хочемо, щоб наша директорка залишилася, тому що ця людина зробила для нас дуже багато. Вона є нашою підтримкою, опорою, вона нас дуже багато навчила. Я вважаю, що це найкращий директор у найкращій школі. І коли ми почули цю новину, що її хочуть у нас забрати, ми були дуже розчаровані, можна сказати, до сліз. Це та людина, до якої ми завжди можемо звернутися з якоюсь нашою проблемою, яка виникла б у школі або навіть в сім'ї. Вона завжди нас підтримує і готова вислухати, готова піти на зустріч. Тому ми її дуже сильно любимо і аж ніяк не хочемо відпускати. Ми дуже хочемо, щоб саме вона говорила нам останні слова і стояла на нашій лінійці, тому що це для нас дійсно важливо. Тож, допоки у міській раді розглядають скарги, якщо їх, звичайно, розглядають, Наталія Жабко залишається на керівній посаді. А як буде далі – невідомо. У будь-якому разі педагогічний колектив, батьки та учні запевняють, що стоятимуть на своєму і надалі, і боротимуться до останнього. І сподіваються, що Мукачівський ліцей номер 10 продовжить процвітати за головування Наталії Жабко.